Це в межах центрального історичного ареалу, де певним чином ми регулюємо і, зокрема, є і заборони щодо подальшому розміщення великогабаритної реклами. Тобто, якщо ми раніше було такий термін положений у нас обмеження, то сьогодні вже такий термін заборона. Тобто, у подальшому з прийняттям цієї концепції ми не будемо розміщувати великогабаритну рекламу у центральній частині міста.